Дві кандидатури для присвоєння почесного звання «Мати героїня» винесли на розгляд членів виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Прошу розглянути проєкт рішення про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України «Мати героїня». У нас є дві кандидатури. Це «Мати героїня» присвоюється особам, які мають 5 і більше дітей. У нас є дві матері. Одної п'ятеро дітей, другої семеро дітей. Одне з рішень виконкому стосувалося розвитку мережі закладів освіти в місті. Заклади дошкільної освіти номер 2. У нас саме на сьогодні існує дві групи, які є для дітей з вадами мови. Ми просимо внести зміни і дозволити відкриття двох груп різновикових. Якщо ми говоримо про сьогодні, то саме на сьогодні у нас зараховано до цих груп тільки 9 дітей. Якщо ми дозволяємо відкриття різновикових груп, це дозволяє нам охопити більшу кількість дітей дошкільного віку. Відтепер за досягнення у сфері культури і мистецтва ужгородців будуть не тільки відзначати грамотами, а й стимулювати преміями. На виконкомі затвердили відповідне положення. До 1 листопада щороку можна подавати документи для розгляду на конкурсній комісії. Проте цьогоріч термін подовжили до 5 листопада. Це дуже важливо підтримати наших діячів культури і мистецтва. І за досягнення у галузі культури і мистецтва ми започатковуємо відзначення творчих людей міста Ужгорода, діячів культури і мистецтва, переможців різних фестивалів, конкурсів та їх викладачів одноразовою грошовою винагородою. Грошова винагорода буде виплачуватися за підсумками року до Дня працівника культури та майстрів народного мистецтва. Чітко прописаний положенням ряд номінацій, в яких можуть подаватися. 300 тисяч гривень преміального фонду закладено у бюджет на цей рік. Граничний розмір грошової нагороди – до 20 тисяч гривень. Окремий блок питань стосувався благоустрою міста, до яких підійшли концептуально. При голосуванні за такі проекти керуються такою логікою, що благоустрій погоджуємо тільки в тому випадку, якщо не передбачається знищення зелених зон, облаштування на них паркінгів, це для нас є критичне питання, червона лінія. Стосовно порушення цілісності об'єктів благоустрою, до цього також досить ретельно підходимо. Якщо забудовник або якийсь підрядник організації хоче виконати якийсь благоустрій на прилеглій території, то ми обов'язково його просимо в проєкт включити і елементи якихось лавиць, нових фонарів, ліхтарів, смітників гарних, культурних. І якщо, в принципі, підрядник погоджується на такі проекти, як ми бачимо, а не такі, як хочуть намалювати трошки дешевшими, то, в принципі, ми більш схильні і лояльні до таких питань. Також підтримали рішення про демонтаж кількох тимчасових споруд, розглянули низку майнових питань, кілька змін внесли до переліку адміністративних послуг. Подбали і про збільшення кількості автобусів у період з 28 жовтня по 1 листопада включно. Зазвичай до міського центру Барвінок із Нового району їздить щоденно один автобус, один електрон, який виконує 5 оборотних рейсів, то напередодні та у день вшанування пам'яті померлих ми додатково у цьому напрямку збільшуємо, додаємо 12 автобусів. Це мається на увазі маршрут номер 20 з Доманинець, який йде до Речового ринку, також буде продовжено до міського центру Барвінок, і маршрут номер 24 у Жну Дравці через новий район вокзалу, також всі 8 автобусів будуть продовжені до міського центру Барвінок. Тобто ми будемо мати у ці дні 13 автобусів. А питання щодо дітей-сиріт розглянули у закритому режимі.